Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 4 листопада, і ми раді зустрічати з вами цей ранок. Ми команда, яка готова зробити ваш ранок яскравішим. Поруч зі мною, як завжди, неперевершена Лілія. Ну, а зі мною справжній оптиміст, вічно заряджена батарейка, не побоюсь цього слова, Костянтин Октябрський. І, звісно, наш маестро Руслан Шукюров, аби день починався з правильного акорду. Ну, а на кухні кулінарний мах Чаба Бакош. І сьогодні він нас потішить новими смаками. Так, Чабо? Так. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми сьогодні приготуємо коржик з картопляним пюре з колбасою та сиром. Так. А потім приготуємо твій улюблений крем-суп, картопляний крем-суп з колбасою. З колбасою крем-суп? Да. Це, типу, дуже рідка пюрешка? Картопляний. Я зрозумів, з колбасою. Супер. Отже, творча команда нашого телешоу підготувала чимало цікавих матеріалів, щоб наповнити ними цей ранок. Зокрема, про те, як коні рятують психіку дітей в Україні, і про українку, котра відкрила клініку в Голлівуді. Дізнаємось, як країна-агресорка обходить західні санкції та хто їй у цьому допомагає. Послухаємо просто в студії пісню у виконанні гурту «Мова». А ще отримаємо поради від соціального психолога Антона Семенова. Але ми спершу хочемо подякувати всім, кожному, хто стоїть на захисті нашої країни. Дякуємо Збройним силам України за можливість відносно спокійно пити каву і просто жити життя. Маємо надію, вам вдалося відпочити у вихідні і виспатися цієї ночі. Ну, а якщо ще й пам'ятаєте свій сон, зрозуміти його допоможе робота легендарного Зигмунда Фройда «Тлумачення на сновидінь». Один з головних творів віденського вченого побачив світ саме сьогодні, 4 листопада 1899 року. У цій книжці психолог розтлумачує широкому загалу сутність поняття «підсвідоме». Подосліджуємо його іншим разом, зараз нам час зануритися в інші події, які зробили цей день незабутнім у різні часи. Листопада 1011 року розпочалось зведення Софійського собору – одного з найстаріших християнських храмів України та Східної Європи. Започаткував будівництво київський князь Володимир, а закінчив його син Ярослав Мудрий. За свою багатовікову історію святиня пережила руйнівні напади, пограбування, перебудови. Нині собор входить до складу Національного заповідника Софія Київська, який занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Цього дня 1861 року до України прибув перший пасажирський потяг. Він подолав шлях з Відня до Львова повз польські міста Краків і Перемишль. Ця подія започаткувала регулярне пасажирське сполучення між Україною та Європою і водночас відкрила нові перспективи для розвитку Галичини. Зокрема, стали можливими промислові, індустріальні, культурно-мистецькі та військові проєкти. 4 листопада 1879 року був запатентований перший у світі касовий апарат. Його винайшов власник кав'ярні Джеймс Рітті. Американця втомили постійні крадіжки, тож у відпустці він вигадав пристрій, що здатний фіксувати кожну операцію з продажу товарів. Ідею взяв з механізму корабля, який обраховував швидкість обертання грибного вала. Сьогодні касовий апарат – невід'ємний атрибут у торгівлі та сфері послуг. Цього дня 1922-го в Єгипті була знайдена гробниця фараона Тутанхамона. Її британський археолог Говард Картер шукав 6 років, допоки місцевий хлопчик не натрапив на кам'яну сходинку, що вела до входу в усипальню. Всередині гробниці виявили тисячі унікальних предметів старовини, а також мумію правителя і його 11-кілограмову посмертну маску. Більшість цінних артефактів із гробниці знаходяться в Каїрському національному музеї, а саркофаг Тутанхамона – у долині царів в Єгипті. 78 років тому в Парижі була створена ЮНЕСКО.
Спеціальна організація ООН з питань освіти, науки і культури сприяє миру та взаєморозумінню між народами у цих галузях. Її членами є 200 держав, зокрема й Україна. А яким буде 4 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.